Один із багатоквартирних будинків в обласному центрі, який здали в експлуатацію у 2016 році, повністю залежний від електропостачання. Під час багатогодинних відключень, які не завжди збігаються з графіками, його мешканці залишаються і без опалення. Температура в цьому будинку падає за лічені години. Голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Вадим Довбиш показує туристичні балони, які придбав, аби можна було обігріти житло та розігріти їжу. Підпалюється. На сьогоднішній день ціни на ці балони космічні сягають до 5 тисяч гривень у зв'язку з тою ситуацією, що склалася в країні. Це свого роду обігрівач. Він працює за таким же принципом, відкручується. Подача газу. Ось такого от роду прилад. Тож, скажімо так, не кожен на сьогоднішній день з мешканців будинку може собі таке дозволити. Це в основному предназначено для обігріву технічних приміщень, тобто нежитлових приміщень. Трохи воно є пожежонебезпечним. В самій багатоповерхівці 26 квартир. Мешканки однієї з квартир Марини Волосюк – одномісячна дитина. По 15-12 годин немає світла, будинок остиває, квартира також. Тобто навіть дитину передіти. Це для нас вже проблема. Я вже не кажу про того, щоб покупати. Власники квартир писали колективне звернення до Хмельницького обленерго, аби звернули увагу на те, що вони повністю залежні від електропостачання. Про це розповідає мешканець будинку Андрій Байрачний. Відповідь, говорить, жителів багатоповерхівки не задовольнила. Відписка про те, що потерпіть, вона зрозуміла. Ми згодні терпіти, але коли на сьогоднішній день у нас відключення йде ні поза планом, не входить ні в які графіки. Під час будівництва багатоповерхівки був розрахунок на позапланові відключення електроенергії, каже голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Вадим Довбиш. Коли будинок будувався і здавався, було збудовано електропідстанцію, де встановлено два трансформатори. Один кабель основний, один кабель різерний. Це було зроблено для чого? Для таких от екстрених випадків, тобто, щоб будинок не залишався без електрики. На сьогоднішній день всі звернення в обленергозбут на рахунок нашого резервного кабеля, який переходить в нижню підстанцію, блокується невідомо по зрозумілим причинам. Стосовно цього будинку, повністю зв'язаного з електропостачанням, та інших, які є в місті та області, ми звернулись до акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» із інформаційним запитом, основні тези якого – чи володіє «Хмельницькобленерго» інформацією стосовно таких багатоповерхівок та чи шукають вирішення проблем із постійним відключенням. Про відповідь ми повідомимо в наступних випусках новин. Водночас для будинків, які обслуговуються управляючими муніципальними компаніями, міська влада на випадок тривалих вимкнень світла закуповує буржуйки, що стоятимуть в дворах, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. П'ять управляючих компаній мають виготовити до кінця грудня 300 таких пічок. Складають на склад, і, власне, на складі вони стоять. Де буде потреба їх ставити, там їх будуть виставляти. Голова ОСББ Вадим Довбиш каже, приміщення для зберігання буржуйок та території, де їх ставити, в будинку немає. Тому сподіваються на вирішення проблеми з тривалими перебоями. В будинках, які залежні від електропостачання, закупівля дизель-генератора не вирішить проблем багатогодинних відключень цілком, розповідає телефоном членкиня Хмельницької регіональної ради з питань розвитку ОСББ Олена Мазур. Якщо ми сьогодні думаємо про те, щоб закупити генератор, він може працювати тільки для того, щоб качати рециркуляційний насос, щоб підтримувати там якихось пару годин тепло в батареї. Але він не дасть нам, не рішить проблему самого опалення. Діана Колесник, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.